Привіт, друзі! Збройні сили Німеччини готуються до можливої гібридної атаки з боку Росії на східний фланг НАТО в лютому вже цього року. Детальніше за мить, поки підписуєтесь на канал та ставте вподобайку, аби не пропустити наступні відео. Перше віза – про життя та роботу за кордоном. Отож, у секретному документі Бундесверу, призначеному тільки для службового користування, Міноборони Німеччини детально описує можливий конфлікт між Росією та НАТО. Кульмінацією стає розміщення солдатів НАТО і початок війни влітку 25-го року зі сценарію Бундесверу «Оборона Альянсу 2025», який стартує в лютому 24-го року. Росія запускає чергову хвилю мобілізації, після чого починає весняний наступ в Україну з подальшою атакою Росії на країни Балтії в липні. Передбачається також кібератаки та інші форми гібридної війни. Згідно зі сценарієм, напруженість може сягнути піку в жовтні з перекиданням військ і ракет Росії в Калінінград. Після виборів у США, коли країна може залишитись без лідера, Росія з підтримкою Білорусі може повторити вторгнення 2014 року в Україну на території НАТО. Сценарій закінчується 30 днів після дня Х, коли НАТО перекидає значні військові сили, включно з Бундесвером, на східний фланг. Однак питання про те, чи буде Росія стримана НАТО, залишається відкритим у сценарії. Раніше в розвідці писали, що Кремль планує йти на ефективні переговори, продовжуючи проводити наступальні операції. Зазначається, що в Путіна є план провести перемовини типу «Мінських угод», проте далі вести війну проти України. Хочемо додати, що російське керівництво напередодні повномасштабного вторгнення в Україну заперечувало наміри нападати. І вже майже 2 роки називає війну спеціальною воєнною операцією. Що ж, друзі, а що ви думаєте щодо цієї ситуації, яка загострюється? Пишіть в коментарях. А на цьому у мене все. Підписуйся на канал та тисни лайк, щоб не пропустити нові цікаві відео. Перша віза – про життя та роботу за кордоном.